по прогнозу. Видите, какой мощный циклон. Найближчими днями на Закарпатті синоптики прогнозують опади, температурні стрибки та небезпечні явища. Все це чекає на нас найближчі 7 днів. Що стосується опадів, то в області очікують сніг, мокрий сніг, а на низовині можливий навіть дощ. Інтенсивність їх невисока, так будемо говорити, від слабих до умірених, але 16 числа буде проходити очередная фронтальна зона. Значний сніг – це метеорологічне явище першого рівня небезпечності. И интенсивность их в пределах пока, по нашим расчетам, ну, где-то 7-15 миллиметров. Температура повітря при цьому буде коливатися від плюсових в день до морозів вночі. Суттєвого зниження температур варто очікувати вже після 16 січня. І зараз у нас плюс 2 на вулиці. К вечору буде постепенно понижатися температура і... Ну, к 9 часам уже, может быть, где-то 3-4 градуса мороза, а ночью по Ужгороду порядка 5-7, а в горах до 13 мороза. То есть пошел резкий скачок вниз. Максимальные температуры возрастают в низинные части, а это Ужгород, Берегово, Виноградово, Хуст, частично Мукачево, Іршава, до 2-4 тепла. Водночас у службі порятунку наголошують, у Карпатах цими днями спостерігається третій рівень лавинної небезпеки, тож громадянам краще утриматися від походів у гори. До покращення синоптичної ситуації не висуватись вгору, кататись лише відомими гірськолижними маршрутами, також реєструватись у рятувальні служби, аби рятувальники надали вам усю необхідну інформацію щодо спорядження, а також погодних умов, які спостерігаються наразі на високогір'ю Закарпаття. На автошляхах області зберігається ожеледиця, туман та погана видимість, тож водіям та пішоходам під час їзди варто дотримуватись правил дорожнього руху та бути вкрай обачними.